В рамках книжной толоки в Запорожье состоялась презентация сборника стихов запорожского поэта Александра Митко-Хора, посвященного войне на востоке Украины. На встрече с автором побывали наши корреспонденты. Хора в переводе с древнегреческого «простор» – вместилище аналогий, метафор и архетипов. В понятии поэта именно там сконцентрирован духовный смысл страны, культуры и национальная идентичность. Александра Митко называют философом, ведь его стихи – это не просто репортаж, а попытка заглянуть и разобраться в причинах трагедии, которая уже 2 года продолжается на востоке Украины. Хотя, по большому счету, эта история началась еще 300 лет назад, считает автор. І тільки зараз розумієш, як все це сплилось, переплилось. І те, що ми сьогодні маємо, той мир чи ті угоди, і те, що ми мали на протязі 300 років, і Переяславська згода і так далі, все це дуже близько. Олександр Митко один із таких. Він фіксує ці дуже чутливо фіксує ці зміни в суспільній свідомості і по-справжньому через біль показує свою віру у майбутнє. Я той, хто безвісти пропав в нічнім степу по Деловайськам. Спікнувся об вогонь і впав в кущі Тернові чи Турайські. Для всіх живих я ще живий, для мертвих побратимів мертвий. Видані в такий час книжечки, вони наче говорять набагато більше, ніж в них можна прочитати літерами і подивитися на зображення. І просто і вони чомусь зникають, такі речі, вони десь зникають. Я не знаю, яким накладом випущена ця книжка. Невеликим. Невеликим, а вони зникнуть, вони кудись пропадуть і залишиться кілька екземплярів. І це велика цінність. Книгу Александра Митко и ее появление называют приметой времени. Вместе с тем книжная толока обнажает еще одну печальную участь украинской книги. Если 25 лет назад в Украине за год выходило примерно 200 тысяч изданий, то сейчас меньше 40.